ідеальна краса та прекрасна зовнішність нічого не варті, якщо ними ніхто не захоплюється. Отож, аби дати шанс красуням розквітнути в житті, в четверте відбувся конкурс «Міс Бориспіль». Цьогорічна однокоронована пані стало більше, але про це трохи згодом. Кастинг фіналу конкурсу «Міс Бориспіль-2013» став лише початком великого випробування для вісімки найгарніших дівчат міста. Як і у будь-якому змаганні, організатори керувалися принципом здорової атмосфери серед учасниць. 9 вересня в одній із кав'ярень фіналістки знайомилися. Мене звати Аліна Черпак, мені 19 років. Навчаюся я на третьому курсі реклами та зв'язки з громадськістю. Кожній з вас хочу побажати впевненості в собі в першу чергу. Я думаю, що ми з вами спрацюємось, тому буду рада в будь-якому випадку новим знайомствам. Дякую за увагу, передаю слово своїм колегам. Навчалася в Київському університеті ринкових відносин на юриста, потім економіста. Спробувала себе також в інших роботах. Продавцем, консультантом, парикмахером, візажистом. Ціную красу, не знаю, тому, мабуть, і вибрала такі якісь цікаві напрямки. Я закінчила Національну академію внутрішніх справ, отримала диплом бакалавра. Зараз працюю на першій своїй роботі, молодший помічник судді в окружному судді міста Києва. Це моя перша робота, мій перший досвід взагалі після закінчення. Також вступила в академію на магістра. І паралельно зараз навчаюся на заочній формі навчання в педагогічному університеті імені Драгоманова на перекладача англійської мови. Я закінчила торгівельно-економічний університет, юрист, сама за освітою, але працюю в відділі з питань чрезвичайних ситуацій. Дуже цікава робота. І вільний свій час. Провожу більш спокійно, я люблю вишивати, в'язати, більш така домашня. Учусь на 5-му курсі в Академії адвокатури України. На цей конкурс я прийшла, тому що для мене дуже важливо підчеркнути, як-то напомнити або винести те, що внутрішня красота дівчини також дуже важлива, як і внешня. І в сутках повинно знаходитися час, коли дівчина повинна заботиться о внутренней красоте не менее, чем о внешней. Большую часть своей жизни я посвятила танцам. Я занималась сначала акробатикой, потом немножко позже меня мама отдала в народный ансамбль танца «Радость». Потом я решила заняться бальными танцами, и в конечном итоге я начала заниматься в народном хореографическом ансамбле «Миллениум». Я очень люблю по своей жизни что-то новое пробовать. Постоянно что-то тестирую, постоянно для себя что-то новое открываю. То я занимаюсь спортом. Сначала плавание, потом бодибилдинг, потом танцы, потом снова спорт, потом бег, потом еще что-нибудь. Точно так же я и ставлю себе цели в профессиональных каких-то направлениях. Мені дуже подобається ставити собі ціль і її достигати. Щоб краще пізнати конкуренток, на зустріч дівчата прийшли з подарунками. Цей блокнотик? Насправді незвичайний, тому що це блокнотик твоїх цілей. Він в тебе так і називається – записничок цінностей і цілей. На перших сторінках вже написано декілька цілей, яких ти досягла. Перше – це прийти на кастинг «Міс Бориспіль». Друге – прийти у фінал конкурсу. І третє – це показати себе достойно у фіналі на сцені. Я тобі хочу побажати, тут я поставила 3 крапки. Щоб в цей блокнотик ти записувала всі свої життєві цілі і обов'язково їх досягала. Набір такий, який вкладає в собі блокнот, маленький записник, стенд, 2 олівці та фоторамка. Все для бізнес-вумен. Тобі в будь-якому випадку я бажаю, щоб в цьому записнику ти записувала всі свої досягнення та все, що ти забажаєш за потрібним. А у маленькому блокноті ти можеш записувати якісь там свої бізнес-плани. Фоторамка, ну, звичайно, поставиш собі на робочий стіл та будеш красуватися собою. Олівці, ну, зрозуміло, як допоміжний засіб. Я вирішила подарувати, як для мене, то
особливий подарунок через те, що я більш ніж впевнена, що всі в американських фільмах бачили вівсяне печиво. І для них це традиційне. Тому я вирішила спекти вівсяне печиво, зробила його з шоколадом для того, щоб зробити його трішки смачніше і трішки солодшим. Тому хочу подарувати його Аліні. Красота не требує жертв. Красота требує уходу. Это тебе. Олечка, я хочу тебе подарить вот такой вот подарочек. Очень красивая коробочка. Когда ты будешь распечатывать, я буду рассказывать, что там. Каждая девушка также хочет стать красивее. Я знаю, что у каждой из нас есть украшения. Потому это шкатулка для того, чтобы их там беречь. И пускай она напоминает не только обо мне, а о всех нас и об этом конкурсе. Я хотела подарить брошь. Так как я этим увлекаюсь, я знаю, что брошки вошли в моду, как бы вообще откуда они взялись, они произошли, ну, у них начало взялось из 17-го столетия. Сначала это были как бы просто вещи, которые застегивалась на пальто, ну, в качестве пуговиц они были, а потом одна умная женщина придумала слово брошь. Приукрасила ее камнями, как это сейчас на всех, наверное, них есть. Вот, и они стали украшением женщин. Вот этот ежедневник специально предназначен для того, чтобы ты туда записывала все свои цели, ежедневно их выполняла. И обязательно у тебя в конце будет какая-то очень большая цель, которую ты достигнешь обязательно, и она тебе принесет массу удовольствия, позитива, и я думаю, что это будет большой список все-таки целей. Вот. Голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц розповіла, що чекає на дівчат у фіналі конкурсу. У нас буде 4 конкурси. Перший буде вихід – це візитка. Общая постановка, в которой, после которой дается несколько, пару минут на самопрезентацию. В том же самом образе, без переодевания. Потом спортивная у нас постановка будет с лентами в юбочках и топиках. Купальники. Купальники мы чуть-чуть прикроем этими восточным образом. Но это будет постановка «Султан» и «Восточный». И последний выход – это вечернее платье. То есть тут небольшая разводка, плюс вопросы интеллектуальные. Наступне випробування для красунь – фотосесія, образ класика. Сукня мала бути чорного кольору, волосся розпущене. Для зйомки обрали одну з київських студій. Створювали дівчатам образ професійні візажисти. Після фотосесії конкурсантки тягли папірці. Таким чином дізналися послідовність виходу на сцену. Борисбена! Почнемо за краще.
Звісно, нас сьогодні чекає справжній фейерверк емоцій. Емоцій позитивних, яскравих і незабутніх. І я не даремно говорив, що ті, хто сьогодні з якихось причин не потрапили сюди, на стадіон «Колос», вони обов'язково позаздять тим, хто сьогодні стане початком цього незабутнього. Краса може привабити, але не може утримати, якщо за нею не стоїть щось більше. Після кастингу, знайомства, фотосесії холодна погода 21 вересня не завадила восьмоконкурсанткам іти до кінця. Оцінювати дівчат мали мешканці міста своїми оплесками, а також вельмишановне журі. Сьогодні в журі нашого конкурсу Шатирко Андрій, арт-директор комітету «Міс Україна». Сьогодні у нас в журі Крига Андрій, депутат міської ради Борисполя. Сьогодні в журі Ігор Шалімов, директор приватного акціонерного товариства «Бориспільський», кандидат будівельних матеріалів. Сьогодні в журі Алла Глива, директор туристичної агенції «Турбар». Компанія складає Світлана Адамовська, власниця салону краси «Коко Шанель». Нарешті журі не може бути без голови. Голова журі – Подолянець Ігор Іванович, начальник управління культури, національності та релігії Київської обласної державної адміністрації. На святі були присутні почесні гості – бориспільський міський голова Анатолій Федорчук, керівний склад міста, депутати Київської обласної та Бориспільської міської ради, спонсори – меценати. Після знайомства журі і гостями розпочався перший конкурс, який мав назву «Візитка». Перед глядачами дівчата постали в образі Афродіти, яка вважається богинею вроди і кохання. Ще раз давайте поаплодуємо всі учасниці конкурсу вже на сцені. Нагадається, вже перший конкурс саме в цьому виході. Вони вже намагаються справити як найкраще враження на наше вельмишановне журі. Ну, а на глядачі вони вже і так справили невідворотне враження, це і так зрозуміло. Але, настав час трохи ближче познайомитися із нашими чарівними конкурсантками. Перший конкурс, в якому наші чарівні учасниці повинні коротко, стисло, але максимально яскраво розповісти про себе, про свої вподобання, про те, хто вони є, чого прагнуть. Ну, звичайно, крім перемоги в цьому конкурсі. Ми аплодуємо, журі оцінює, дівчата хвилюються. Все, яке має бути на конкурсі, краси під ваші обласки. Запрошуємо на центр сцени учасницю під номером 1 Оксану Арутюнян. Пані та панове, мене звати Оксана Арутюнян.
Дамі номер один. Золотою медаллю я закінчила навчально-виховний комплекс «Гімназія Перспектива». На даний момент я студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Але в майбутньому я буду політологом. Окрім цього, я маю музичну освіту класу фортепіано та більше 10 років присвятила себе хореографії. Захоплень маю безліч я. Та серед яких хочу виділити захоплення детально вивчати психологію людини, історію філософії, це просто обожнюю займатися йогою. Я віддаю перевагу пасивному відпочинку, але активній життєвій позиції. Тому у своєму житті я керуюсь таким девізом. Світ належить першим, а кожен наш фініш – це новий фініш. Тож, я це можу підтвердити тим, що я обожнюю подорожувати. І коли я закінчую одну подорож, я вже мрію про іншу. Тож, конкурсантам я хочу побажати впевненості. А вам, шановні присутні, приємного відпочинку. Ну і звісно ж, користуючись моментом, шановні бориспільчани, зі святом вас! З 998-ю річницею міста Бориспіль! Оксана Арутюня, номер один. Ці ці оплески тобі, Олександра. Журі робить свої позначки. Яке те ураження справило на журі, дізнаємося лише наприкінці конкурсу. Ну, такі суворі реалії сьогодення. Те, що на глядачів ти вже однозначно справило позитивне враження, і ти вже там десь невеличкий фан-клуб свій так потихеньку збирається, це однозначно. Переходимо до учасниці, який жереб судив виходити на цю сцену сьогодні впродовж цього вечора під номером 2. Знайомтесь, номер 2 – Аліна Черпак. Добрий вечір, бориспільчани та вельмишановне журі. Я Аліна Черпак і мій номер 2. Але по життю я завжди прагну бути першою. Навчаюсь у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Напрям – реклама та зв'язки з громадськістю. Свої 19 років я вже маю великий професійний досвід. Моє життєве кредо – вперед і тільки вперед. Я ніколи не зупиняюсь на досягнутому і кожного дня працюю над собою, щоб стати краще. Я займаюся танцями, поглиблено вивчаю англійську мову та беру активну участь у громадській діяльності міста. Насправді я ціную просте спілкування з людьми, тому не уявляю свого життя без моїх найкращих друзів. Але найбільший скарб, який подарувало мені життя, це мої батьки. І саме сьогодні я хочу сказати їм дякую за те, яка я є. За ту любов і турботу, яку вони мені подарували. Я щиро пишаюся тим, що я народилася в Борисполі. І саме сьогодні я хочу привітати усіх присутніх з Днем нашого міста! Я хочу побажати вам від усього серця, палкого кохання, добробуту у ваших домівках, міцного, міцного як граніт здоров'я та, звичайно, безмежно, безмежно багато щастя та любові. Дякую вам за увагу. Усім приємного вечора від учасниці під номером 2 Аліни Черпак. Ще раз оплески учасниці номер 2 Аліні Черпак. Ну, щодо кохання, тут усе нормально. Спробуй не закохатися, да? Журі вже замислилося. Я дивлюся, я висловлюю їм щире співчуття. Я говорив, що багато чого в світі є такого цікаво, але бути в журі конкурсу «Красун» – це особлива відповідальність і особлива місія. Журі думає, робить якісь нотатки, а ми тим часом під ваші оплески, звичайно, як і завжди, запросимо до мікрофону учасницю під третім номером. Це Юлія Шатько, номер 3. Мене звати Шатько Юлія Вікторівна. Я працюю у виконавчому комітеті Бориспільської міської ради у відділі з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Я люблю подорожувати. Свій вільний час я люблю проводити з рідними та близькими людьми, за приємними розмовами та філіжанкою кави. Також я полюбляю вишивати бісером. Свої роботи я дарую своїм рідним та близьким. Також, користуючись нагодою, хочу поздоровити наше чудове місто з Днем народження. Гостям
та мешканцям міста хочу побажати гарного настрою, учасницям успіху. Дякую за увагу. Мій номер 3. Нагадаю, це був номер 3 в образі богині краси. Виконувала у нас Юлія Шатько, 3 номер сьогоднішнього конкурсу. Нагадаю, триває конкурс «Візитка». За відведений стислий термін всі наші юні богині краси мають переконати журі в тому, що вони самі найкращі і гідні перемоги. Як це їм дасться? Знову ж таки, дізнаємося в кінці, але поки що не будемо гаяти часу і запросимо до мікрофону номер 4 – Єлизавета Попова. Номер 4 – ще одна богиня краси на нашому світі. Доброго вечора, Бориспіль. Мене звати Єлизавета, і я учасниця під номером 4. Я навчаюсь на 5-му курсі Академії адвокатури України. Вільний час я присвячую тим людям, яких люблю, це своїм батькам та друзям. Я люблю подорожувати по світу, знайомитися з новими цікавими людьми. На цей конкурс я прийшла, щоб нагадати про те, що внутрішня краса жінки є не менш важливішою за зовнішню красу. Та краса, яка живе в наших серцях, в наших вчинках та словах. Секрет мого щастя в служінні та піклуванні про інших людей. Я вважаю, що сучасна жінка має бути жіночною, вродливою зовні, але внутрішньо дуже сильною. Такою я відчуваю саме тоді, коли підтримую тих людей, які поряд зі мною. Я мрію стати адвокатом та захищати людей, але вважаю, що справжнє щастя для кожної жінки є материнство. Всім учасницям я хочу побажати сьогодні успіху та перемоги. Вітаю місто Бориспіль зі святом. Усім бажаю яскравих вражень та позитиву. І мій номер 4. Всі обов'язково запам'ятають. Номер 4 – Єлизавета Попова. Журі уважно оцінює виступи всіх учасниць, ну а ми тим часом під допуски глядачів, які не втомлюються аплодувати цим мужнім чарівнім дівчатам, подивіться, яка погода. Вам холодно, їм зовсім ні. Уявіть собі, як їм тут стояти. Так що лише оплесками і любов'ю ваших сердець можна відігріти їх таку негоду. Запрошуємо до мікрофона номер 5. Олена Протасенко. Номер 5 сьогодні на конкурсі. Ще одна богиня краси. Добрий вечір. Мене звати Протасенко Олена і мій номер 5. Про себе хочу розказати, що я дуже життєрадісна людина, дуже творча. За освітою я ресторатор, але моя діяльність пов'язана з IT-технологіями та телекомунікаціями. Я танцюю в студії «Лідер Данс». Мені дуже подобається театр, опера, кіно. Я полюбляю подорожувати. Мені дуже подобається вишукані страви. Також подобаються іноземні мови, вибачте. І я себе вважаю естетом. Моя мрія – відвідати райський куточок, Мальдівські острови. Тож, Бориспіле, вітаю тебе зі святом! Вітаю зі святом всіх присутніх! Відпочивайте яскравих вражень та радості! Хорошого настрою! Дякую! Протасенко Олена, 5-й номер! Дякую, Оленки. Нагадаю, це був номер 5 нашого конкурсу, Олена Протасенко. І настав час запросити учасницю під номером 6. Цей номер доля судила сьогодні Ольги Голубничій. Ольга Голубнича, номер 6. Добрий день, бориспільчани, гості міста та вельмишановне журі. Мене звати Голубнича Оля, або просто Олюся. Мені 21 рік. Закінчила я Національну академію внутрішніх справ, а зараз працюю в окружному адміністративному суді міста Києва. Серед своїх захоплень хочу виділити кулінарію, так як мені подобається радувати рідних та близьких мені людей різними вкуснятами. Також я люблю подорожувати і багато вже де встигла побувати. Але на даний момент моя мрія – побачити на власні очі кенгуру в Австралії.
Хочу привітати всіх присутніх з Днем міста, побажати вам щастя, здоров'я та святкового настрою. Мене звати Олюся і мій номер 6. Номер 6. Ольга – головниче унікальне поєднання, працівник суду, який любить куховарити. Це, до речі, натяк може до журі навіть, не? Ну що ж, номер 7. Жереб присудив сьогодні Інні Піц, і вона переконана, що саме він їй принесе удачу. Номер 7. Інна Піц. Добрий вечір, вельмишановне журі. Добрий вечір, дорогі бориспільчани. Мене звати Інна, це мій номер 7. Закінчила Київський університет ринкових відносин. В даний момент працюю адміністратором магазина, що займається продажем медичної техніки. Про себе хочу сказати, що я творча та старанна, комунікабельна та креативна, відповідальна, здатна до навчання, відкрита і щира в спілкуванні. Люблю я спорт та активний екстремальний відпочинок. Та більш за все люблю подорожувати, тому найбільше мрію здійснити навколосвітню подорож. По життю керуюсь такими правилами: ніколи не здаватися, нічого не боятися, ставити собі високі цілі та стрімко йти до них. Учасницям вже хочу побажати я удачі та натхнення у роботі над собою, над своїми вміннями та навичками. Адже тільки так можливо досягнути своїх найбажаніших мрій. Дорогі бориски, вітаю вас з Днем міста та бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій. Мій номер 7, мене звати Інна. Дякую за увагу. Іночка, навіщо можуть бути емоції, коли на сцені такі красуні? До речі, ви помітили, що Інна єдина учасниця, яка побажала успіху своїм конкуренткам? Ось так от, не боїться, не боїться. Ну що ж, подивимося, як журі оцінить її сміливість. Глядачі однозначно оцінили позитивно. У кожної учасниці, я вже бачу, є свій фан-клуб. Так що вони вже потихеньку пучкуються там по номерам. Ну що ж, і це правильно. А ми запрошуємо до мікрофону номер 8. Анастасія Карпіна. І 30 секунд на візитку в образі богині краси. Всім доброго вечора! Моє ім'я Карпіна Анастасія. На сьогодні я остання учасниця і мій номер 8. Народилась та проживаю в місті Борисполі. Закінчила школу лінгвістики. А зараз навчаюсь в Національному авіаційному університеті, Інституті міжнародних відносин. З дитинства займаюсь хореографічними ансамблями Ленін, а також інколи граю на гітарі. Щодо себе, я хочу сказати, що я дуже відверта і щира людина. Конкурсантам хочу побажати непереможної вдачі та великих перемог. Що ж до свого улюбленого міста, хочу привітати тебе з твоїм днем, з твоїм святом, Борисполе! Привітати тебе з твоїм святом і побажати твоїй квітучості та процвітання. Знай, що я люблю тебе всім своїм серцем і вважаю тебе найкращим містом в світі. Моє ім'я Карпіна Анастасія і мій номер 8! Ось так. Ось і завершився перший конкурс, на якому ми вітали наших чарівних учасниць в образі богинь краси. Чому в образі? Вони саме богинями краси і є сьогодні. Інакше сказати просто і не можна. Вони йдуть готуватися до наступного конкурсу. А ми ще раз нагородимо їх оплесками. Номер 1 – Оксана Аручелян. Номер 2 – Аріна Черпак. Номер 3 – Юрія Шатько. Четвертий номер – Єлизавета Попова. П'ятий – Олена Протасенко. Шостий – Ольга Голубнича. Сьомий номер – Інна Піц. І номер 8 – Анастасія Карпіна. Цьогоріч організатори конкурсу попіклувалися про те, щоб нудно не було нікому. За кулісами дівчата готувалися до другого виходу, а на сцені тим часом виступав пародист, фіналіст телепроекту «Україна має талант» Валерій Юрченко. Добрий вечір! Ей!
я вышел, но чтоб ты мой голос услышал, все на 10 умножь, и тогда, может быть, не слышу вас. Влезу я в свою шамную маску, напрягу гениальные связки, и куплетик могу вам пробить. Самый лучший лепс, это дорогой, я как Мерседес, как вагон с икрой. Если в душе я вдруг попеть хочу, сам себе плачу. Я постоянно в авоське на голое тело. Вечный герой Августин, это пара, пилот, танцует, танцует, друзья. Пора сказал мне однажды, послушай, Валера, сетка тебе, ну вообще, мы совсем не идем. С праздником, друзья! А честно, ох, кто это? Здорово, братишки! Сейчас все, кто любит Борисполь, делает вот так. Меня ведь так легко понять, так легко понять. Так легко понять, музыки меньше, голоса громче. Кто не хочет понимать, не хочет понимать, не хочет понимать в мониторах, тому я буду повторять, буду повторять, буду повторять все-все-все-все. И на 10-й раз поймешь ты мой реальный хит, и на 20-й раз поймешь ты мой реальный хит, и на 30-й раз поймешь ты мой реальный хит, и полюбишь ты его. Тише ночью, да тихо, над крутою, над волной, перечень.